Леся Українка, Надія. Ні волі, ні долі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на країну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро. Там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, поглянути ще раз на палки і гадки. Ні волі, ні долі у мене нема, зосталася тільки надія одна.